Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 13 листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Солунян. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу, коли стало збиратися багато народу, Ісус почав говорити: покоління це покоління лукаве. Вона, воно знамення шукає, та знамення не буде дано йому, крім знамення іони пророка. Бо як Іона став знаменням для Ніновітян, так буде і син людський для покоління цього. Цариця півдня стане на суді з мужами покоління цього, і осудить їх, бо вона прийшла від краю землі почути мудрість Соломонову. І ось тут той, хто більше за Соломона, мужині Невії стануть на суді з поколінням цим і осудять його. Бо вони покаялись від проповіді Іони, і ось тут той, хто більше за Іону. Ніхто, засвітивши світильника, не ставить його в закритому місці чи під посудиною, але на підставці, щоб ті, хто входять, бачили світло. Ну і переходимо до апостольського читання. Браття, ви слава наша і радість! І тому, не стерпівши, більше, ми захотіли зостатися в Афінах одні і послали Тимофія, брата нашого, і служителя Божого, та співпрацівника нашого у благовістуванні Христовому, щоб утвердити вас і втішити у вірі вашій, щоб ніхто не похитнувся в скорботах цих. Бо ви самі знаєте, що нам так судилося, бо ми й тоді, коли були у вас. Передрікали вам, що маємо страждати, як і сталося, і ви знаєте. Тому і я, не стерпівши, більше послав довідатися про віру вашу, щоб часом не спокусив вас, спокусник і не став марним труд наш. Тепер же, коли прийшов до нас від вас Тимофій і приніс нам доброту, добру звістку про віру і любов вашу, і що ви завжди маєте добру пам'ять про нас, бажаючи нас бачити, які ми вас, то ми при всій скорботі і нужді нашій втішалися за вас, браття, заради вашої віри, бо тепер ми живі, коли ви перебуваєте в Господеві. На зараз це все. До зустрічі вечором і Боже вам благословення.